Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 517 із необхідних 500 підписів станом на 21 серпня набрала електронна петиція «Забезпечення права на освіту та припинення будь-якої дискримінації проти нещеплених дітей», яка з'явилася на сайті міської ради 14 серпня. Авторка петиції – хмельничанка Марія Горобець. Жінка 2 роки тому народила доньку. Каже, тоді почала цікавитися якістю вакцин та наслідками від їхнього застосування. Наші діти не є загрозою, небезпекою для інших. Вони є абсолютно здоровими. Не потрібно їх боятися. Це не я придумала чи сказала, це є висновком лікарів та педіатрів. Особисто я зробила такий невеличкий крок, створила петицію до міського голови міста Хмельницького, щоб він також підтримав нас як батьків та надав нам можливість нашим дітям отримати право на освіту. Моя дитина має цього через декілька тижнів піти в садочок. Ми збираємось, ми готуємось, ми проходимо лікарів, все в нас чудово. Я сподіваюся на краще, сподіваюся на підтримку. Жінка говорить, що не закликає не робити щеплення, просто хоче бути впевненою у якості вакцин та отримувати достовірну інформацію. Я взагалі не є агресивним противником вакцинації, але особисто для мене є 3 основних чинника. Це якість вакцини. Також про ефективність вакцинації. Гарантом того, що ви зробили вакцину, гарантом цього не є, що ви захиститесь від хвороби. І третє – це період загрози епідемій. Хочеться все-таки мати реальну ситуацію, не бути заручником штучних епідемій, медійних епідемій. Хочеться довіряти уряду, державі, медицині. Любов Єфремова – мати 3 дітей. Каже, робить щеплення усім дітям згідно з календарем вакцинації. Всі щеплення в нас повністю є, все ми робимо. Єдине, що в мене дівчинка хворіла, і от ми все доробили. Тобто те, що ми не змогли по віку зробити так, як вона хворіла, на даний момент все повністю ми доробили і готові повністю в школу. У соцмережах почали обговорювати ситуацію навколо вакцинації, а батьки поділилися на 2 табори – хто за і хто проти щеплень. Розповідає представниця об'єднання батьків міста Хмельницького громадської організації «Світанок» Олена Голяк. За її словами, днями провели опитування у групах щодо ситуації навколо щеплень. Батьків розлючує, навіть можна сказати, така от ситуація, коли розділяють дітей на щеплених і нещеплених. Тобто, от, наприклад, Ірина, вона, мама Ірина, написала: «Я за вільний вибір і за якісну вакцину, а не за сліви для країн третього світу, від яких відмовились розвинені європейські країни, за чесність і попередження про протипокази, реєстрацію про виникнення поствакцинальних ускладнень, не реакцій. І врешті, щоб виробник взяв на себе відповідальність за ускладнення після щеплень і випадку настання таких. Батьки постраждалих діток не лишаються наодинці, а їм є якісь компенсації, як в країнах Європи». Питання допуску дітей до навчання регулюється чинним законодавством, а саме законами України та нормативно-правовими актами, каже адвокат з медичного права Наталія Весна. За її словами, місцева влада має діяти згідно з чинним законодавством. «Питання зміни з даних законів, а також нормативних актів Міністерства охорони здоров'я не входить, на жаль, до компетенції органів місцевого самоврядування. Питання петиції, звісно, це є правом наших громадян. Якщо відповідна петиція набере необхідну кількість голосів, це є підставою для розгляду даного питання міським головою або сесією міської ради. І коли дана петиція буде розглянута, орган місцевого самоврядування прийме відповідно до законодавства рішення даного питання». Леся Боровець, Богдан Семенюк, Володимир Зайнчуковський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, дітей, які не матимуть щеплень, до 1 вересня не допустять до навчання. Про це повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун на спільному брифінгу з міністром освіти та науки України Лілією Гриневич 14 серпня. За її словами, заборона відвідувати школу дітям без щеплень прописана в статті 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Це підтвердив своєю постановою і Верховний суд України. Рік обмеження волі отримав житель Волочиського району за ухилення від строкової служби. Про це розповіла заступник керівника апарату Волочиського районного суду Олена Алієва. За її словами, 26-річний хлопець отримав повістку, однак на призовний пункт не з'явився. Причин неявки не назвав.
Особу було визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення за статтею 335 Кримінального кодексу України і призначено йому покарання у вигляді одного року обмеження волі. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України особу було призначено покарання і звільнено з випробованим, встановивши йому іспитовий срок 1 рік. За словами Олени Алієвої, чоловік може подати заяву впродовж 30 днів з дня вироку. Стаття 33 Кримінального кодексу України «Ухилення від призову на строкову службу» передбачає покарання у вигляді обмеження волі до 3 років. Альтернативою військовому параду може стати марш захисників України, який відбудеться за ініціативи руху ветеранів України. Про це новинам на Суспільному розповів координатор маршу у Хмельницькій області Віктор Данилевський. За його словами, відбудеться марш захисників України 24 серпня у Києві. Це більше всього наша альтернатива на відміну параду. Коли прозвучало таке слово, як недоречність параду на День Незалежності України, військового параду, ми, рух ветеранів. Мета маршу захисників України – висловити шану та подяку воїнам операції Об'єднаних сил, додає Віктор Данилевський. Присутність, велика кількість, присутність тих людей, які захищали незалежність України, її землю, її сутність, будуть волонтери, будуть сім'ї загиблих, будуть всі бажаючі, ті, які бачать День Незалежності як день, коли вони можуть висловити в столиці України подяку, шану і пам'ять про тих людей, яких з нами немає, які нас захищають і які нас захищали. Аби взяти участь у параді, потрібно пройти попередню реєстрацію на офіційній сторінці громадської організації «Рух ветеранів України» у Фейсбук, розповів Віктор Данилевський. Кольоровий пробіг свободи до Дня державного прапору України вперше відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомила голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. За її словами, у загальноміській акції може взяти участь кожен бажаючий. 23 серпня о 17:30 відбудеться загальноміська акція, присвячена Дню державного прапору України «Кольоровий пробіг свободи». Ми запрошуємо усіх хмельничан, молоді сім'ї, дітей, сім'ї з дітьми, а також, звичайно, молодь, усіх, хто любить нашу країну, доєднатися до цієї акції. Леся Романюк додає, реєстрація відсутня. Щоб взяти участь, потрібно просто прийти до майданчика біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Біля кінотеатру Шевченка, де ми будемо розпочинати цю акцію, ми роздамо усім учасникам жовто-блакитні фарби холі. Там буде таке невеличке дійство з фарбами холі. Далі учасники заходу будуть прямувати по вулиці Проскурівській до дитячого світу. Від дитячого світу ми будемо направлятися на Хмельницький майдан Незалежності, де буде дуже таке цікаве дійство – спільний танець єдності. 11-й мотофестиваль вікінгів відбудеться у Меджибіжській фортеці. Про це повідомив організатор заходу Володимир Бадлюк. За його словами, на глядачів очікується дводенна рок-програма гуртів, фаєр-шоу, різноманітні конкурси, екскурсії в підземелля фортеці, родзинка фесту, бої між вікінгами-байкерами. Відбудеться захід 24 та 25 серпня. Більше як 10 рок-гуртів, більше 800 байкерів очікується, згідно таких попередніх реєстрацій і в минулих років. Значить, рок-гурти різного напрямку будуть, в них виконуватися різні такі відомі пісні ними, тобто Металіка, Рамштайн, там Найтвіш, а також будуть їхні теж власні пісні авторські. Цього року такі будуть у нас вікінговські бої. Спеціально їде до нас гурт-реконструкторів, які це роблять як шоу, таке буде показове шоу. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре.